Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сезон домашніх заготовок на зиму вже розпочався. І сьогодні у нас фанта з абрикосів та апельсинів. Дуже виручає взимку, а всього лише треба приготувати її влітку. Готується дуже швидко, а смак отримуємо неймовірний. Ідеально підходить для тих, хто не любить гратись з традиційним варінням компотів. Абрикоси добре вимила холодною водою. Далі очищаємо від кісточки. Банки гарно вимила теплою водою з содою і добре промила і простерилізувала. Можна це зробити над парою або в духовці. Половинки абрикосів треба помістити в банку на 1/3 ємності. Або я зважу по 500 грам на кожну банку. Заповнюємо так всі банки. Нарізаємо апельсин кружечками. На кожну банку я кладу 1/2 апельсина. Далі лимон. Нарізаємо. Кісточки я прибираю. На кожну банку кладу 2 кружечки лимону. Додаємо цукор по 1 стакану. Стакан в мене 250 грам. Заливаємо крутим окропом і закриваємо кришки. Далі потрібно гарно струсити вміст банки, щоб цукор розійшовся. Так закриваємо всі банки. Банки перевертаємо і укутуємо до повного охолодження. Смачний, ароматний компот, зроблений у домашніх умовах із свіжих та натуральних фруктів, набагато корисніший, ніж магазинний. Тому раджу приготувати таку неймовірну смакоту на зиму. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Хай щастить!